Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Сегодня предлагаем вам в одном гороскопе, у нас работы будут садовода и цветовода на ноябрь 2023 года. Время киевское. Почему собрали вместе? Да потому что есть определенные дни для одних и тех же работ. Это у нас посадочные уже дни остались. И некоторые другие агроприемы, которые одинаковы и для садовых, и для цветочных растений. Но давайте более подробно рассмотрим все дни. 1 ноября в Близнецах будет. Многие спрашивали, можно ли высаживать. Так, можно высаживать до 12 часов луковичные цветы весенние. Пожалуйста, и тюльпаны, и нарциссы, все, что у вас есть сейчас. Сейчас очень интересно идут распродажи, можно использовать распродажи, покупать и высаживать. Здесь же в Близнецах 1 можно высаживать также саженцы роз и хризантем. Вот близнецы любят эти растения. Ну а затем у нас Луна без курса с 14:36, но мы всегда заранее знаем, что вот этот переход такой сложный, поэтому до 12 часов 1 трудимся с цветами. В основном это цветочные растения, и далее уже 2 и 3 мы будем заниматься поливом садовых растений. И если надо, декоративные растения на цветниках тоже, там где засуха, обязательно нужно будет поливать. Ну и этот период очень хороший, да, для посева туго всхожих семян древесных растений, которые требуют длительной стратификации. В раке именно получается хорошая всхожесть. Мы уже это проверяли, поэтому можно использовать этот знак. Действительно, работает очень хорошо. 4 во Льве только можно проводить после 10 часов обрезку и зеленые операции. То же самое 5 тоже обрезка зеленой операции. 6 желательно завершить обрезки до 12 часов дня и зеленые операции. Это будет Лев. Вечером у нас уже переход будет в знак Деву. В Деве в 21:40 ночь ничего не делаем. Ну а если у вас в этот период еще хороший световой день, у нас разные будут часовые пояса, пользоваться нашим гороскопом. И можно будет вот такие работы сделать, что и 7 и 8 ноября 2023 года. Можем в эти дни высаживать саженцы декоративных и цветочных растений с закрытой и открытой корневой системой. То есть и то можно уже высаживать. Уже листья даже у нас начинают желтеть, опадать, поэтому растения готовы к такой посадке даже с открытой корневой системой. В Деве очень хорошо высаживать лианы, киви, актинидии. У нас есть отдельный агрогороскоп для посадки саженцев садовых растений, в том числе здесь и виноград можно высаживать. Можно использовать тот отдельный агрогороскоп, сноску на который я внизу сделаю под этим видео. Также в это время можно высаживать луковицы весенних цветов. Тоже можно это делать, это Дева. Да, это начало 4 фазы, но это хорошее время для такого хорошего укоренения этих растений. Созревает, наращивается, вернее, хорошая корневая система, и затем уже в благоприятный период весной эти растения дают хороший результат. Естественно, поливаем садовые растения цветочные, если в этом есть необходимость, и занимаемся уборкой сада или цветника. Как видите, у нас много работ на этот период, и не менее работ у нас будет уже, смотрите, 9, 10, 11. Здесь у нас 4 фаза. И казалось бы, что 4 фаза, нельзя высаживать садовые растения. Да, если бы это была весна, то лучше этот период было бы пропустить. Но так как у нас ноябрь месяц, причем он такой у нас интересный этот месяц, в любом случае в ноябре мы используем знак весы для посадки любых садовых растений. Но должна быть заранее увлажнена почва. Это обязательное условие. В весах нельзя поливать растения. Поэтому можем использовать. Если же нет такой возможности для полива, тогда перенесите посадку на 16-17. Мы сейчас будем говорить об этом. Но вернемся к 9
9 после 11 часов уже можно будет высаживать любые садовые растения. Закрытая корневая система или открытая корневая система, пожалуйста. Можно нарезать в тех регионах, уже где был минус 3, минус 5, и уже древесина готова для того, чтобы нарезать черенки для весенних прививок. И в этот период можно проводить и обрезку, и зеленые операции. Смотрите, 9, 10 и 11 нужно до 13 часов обрезки завершить. Обязательно обрезку. А вот посадки до 11 часов 27 минут. До 11 часов, потому что дальше время уже гекаты. Ну, естественно, геката у нас затем новолуние мы пропускаем. У нас отдельный агрогороскоп есть для поливов, для подкормок, для зеленых операций. Но напоминаю, что 14 можно будет и 15 заниматься обрезкой садовых растений и проводить зеленые операции. А теперь поговорим о 16, 17 и 18 до 9 часов, как раз период, когда можно работать в знаке Козерог. Хороший период, растущая луна, и у нас получается, что мы можем использовать для любых садовых растений, для посадки любых садовых растений этот период, для черенков, для укоренения черенков, для того, чтобы посадить цветочные растения, провести зеленые операции и обрезку. Вот видите, у нас очень хороший период 16, 17 и 18. Здесь, кстати, можно и посеять семена эустомы. Постарайтесь 18 провести до 9 часов вот эти работы. Затем у нас Водолей 13, 28, 18, 19. Здесь уже занимаемся такими хозяйственными работами, притенением еловых растений и защитой от грызунов и от зайцев. Ну и можно еще провести зеленые операции. Далее будет переход Луны из первой во вторую фазу, и у нас 21-22 это время рыб. В рыбах можно поливать садовые растения и сеять туговсхожие семена древесных растений, требующих длительной стратификации. 23-24 укрытие растений там, где холодно, и защита от грызунов и зайцев. Только 24 вечером в 22:30, а лучше в 23 можно заняться там, где видно, где часовой пояс как раз будет световой день. Можно высаживать саженцы и открытая, и закрытая корневая система, и сеять семена цветов на рассаду. Здесь эустома у нас хорошо пойдет. И вот здесь тоже 25-го можно эти работы будет провести. Затем идет период 25-го с 11-16 утра, сожженный путь полнолуния, 26-го, 27-го, 28-го и 29-го. Это у нас период не подходит ни для каких видов работ. Единственное, завершается 30-го, это полив растений для сада и для декоративных растений, а также посев туговсхожих семян древесных растений, требующих длительной стратификации. Вот он у нас весь агрогороскоп садовода, цветовода на ноябрь 2023 года. Желаем вам хорошей погоды, успехов вам в посадках и до новых встреч на нашем канале в новых видео. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп і в ньому зразу дві такі важливі справи в саду та на квітнику. І він присвячений справам садівників та квітникарів в листопаді 2023 року. Всі розклади робимо за київським часом. Отож, гороскоп розпочинається з 1 листопада. Це дуже гарний день, тільки до 12 години дня можна висаджувати цибулини весняних квітів. Питали, я вам ще раз про це говорю, але повинен бути вологий ґрунт. Ні в якому разі не поливайте посадку. Можна висаджувати також у вологий ґрунт троянди, саджанці троянд та хризантем. Далі місяць без курсу та перехід в знак рак. 2 та 3 в знаці рак можна буде поливати садові рослини, і не тільки садові, а й квіткові декоративні рослини, там, де є необхідність в поливі. І можна сіяти тугоподібне насіння деревних рослин, що
вимагають тривалої стратифікації. Дуже гарний час саме в раці. Нам дуже подобається, якщо висадити в інші періоди, чи в знак стихії повітря, навіть знак стихії землі, дуже-дуже довго, навіть на рік затримується це проростання. А якщо в знаці рак або риби, дуже гарний період. І в скорпіоні теж виходить результат дуже добрий. Отож, 2-3 можна посіяти це насіння. А далі у нас 4-го в знаці Лев можна проводити обрізку та зелені операції. Це 4-го, 5-го і 6-го, будь ласка, до 12-ї години дня обрізку садових рослин, квіткових та зелені операції завершуємо до 12-ї години 6-го. Увечері 6-го місяць перейде в знак Діви о 21:40. І тут буде 7 та 8 листопада. Що ми можемо в цей час робити? Дуже гарний час саме для квіткових, декоративних рослин, які гарно квітнуть. Тому можемо висаджувати декоративні саджанці. Це можуть бути будь-які чи ліани, чи просто кущі. Висаджуємо декоративні і закритою та уже з відкритою кореневою системою, тому що навіть у нас на півдні листя вже опадає. Тому можна використати саме цей час. Далі можна висаджувати також квіткові цибулинні рослини, цибульки, для того, щоб весною вже отримати гарне цвітіння. Можна висаджувати ліани, ківі, актинідії, виноград. Всі ліани, які є, діва їх любить. Також в цей час можна робити поливи та підживлення рослин 7 та 8. Ось такі гарні роботи у діві. Причому це початок 4-ї фази, саме в листопаді дуже гарний час для цих робіт. Перевірили, все дуже добре виходить. Далі у нас ще один гарний період для посадок саджанців, але це вже будь-які саджанці. Це у нас буде знак Терези, зараз ми на нього отак станемо. І зайшли 9, після 11 години бажано, 10 та 11 до 13 години. До 13 години можна буде обрізку та зелені операції. А посадку до 11 години краще завершити ось 11 листопада. Що ми можемо у Терезах? Завчасно зволожений ґрунт, ні в якому разі не поливаємо. Можемо провести посадку саджанців садових рослин будь-яких, декоративних, квіткових, і це повинен бути вологий ґрунт. Можемо там, де холодно, де вже було мінус 3, мінус 5, можна нарізати живці і закладати їх на зберігання для весняних щеплень і інших робіт. І можна проводити в цей час обрізку та зелені операції і в саду, і на квітнику. Далі період у нас починається гекати 11, 12, 13, народиться молодик. 14-15 знак стихії вогню, проводимо обрізку та зелені операції. Ось гарний час розпочинається 16-го. Це буде після 10-ї години ранку, дуже гарний час для посадки саджанців будь-яких садових рослин, будь-яких квіткових рослин. Можна цибулини висаджувати, можна нарізати живці і займатися укоріненням, можна будь-які квіти висаджувати. Можна проводити обрізку та зелені операції. Це у нас 16-го такі справи. А ось уже 17 та 18, 18 до 9:30, бажано навіть до 9 години, це гарний час, знову ж таки, для посадки саджанців будь-яких садових рослин з закритою чи відкритою кореневою системою, нарізка живців, укорінення живців. Можна, до речі, нарізати живці для того, щоб їх вже закладати на зберігання. Можна висаджувати квіти будь-які, поливи та підживлення. 18-го закінчуємо ці роботи, тому що в нас далі знак Водолій. Так, буде Водолій з 13-28, але місяць без курсу з 10 години 27 хвилин. Поливи та підживлення в нас є, по поливам та підживленням окремий агрогороскоп, будь ласка, знайдіть у нашому плейлисті, який називається «Агрогороскопи на листопад місяць 2023 року».
І ще російською мовою агрогороскоп садівника та квітникаря на листопад, який знаходиться в плейлисті агрогороскопи на ноябрь 2023 года. Йдемо далі. Далі у нас водолій. Ви знаєте, мені подобається цей час тим, що, по-перше, у нас тут зелені операції треба завершувати вже до кінця вже першої фази. Тільки зелені операції, обрізку ми вже завершили 16-го. І гарний час для прибирання в садку, на квітнику. Можна притіняти хвойні рослини, а також захищати від гризунів, від зайців всі рослини. Робіть ці операції, дуже гарний час у водолії. 20-го у нас не працюючий вихідний день, перехід місяця з першої в другу фазу. 21-22 також гарний час для поливу садових рослин і квіткових. Посів тугоподібного насіння деревних рослин, що вимагає тривалої стратифікації. Бачите, риби, знову ж таки, тут і зростаючий місяць, дуже гарний час. В Овні можна проводити притінення хвойних рослин і захист від гризунів та зайців 23-24. 24-го уже пізно ввечері буде знак Тілець о 22 годині 29 хвилин. І тому після 23 години краще можна ще, це в тих регіонах, де часовий пояс зв'язаний світлою частиною дня, можна ще висаджувати саджанці садових та квіткових рослин і сіяти насіння квітів. Тут от сіють еустому. Дивіться, це можна буде ще продовжити 25-го вранці до 11 години, тому що після 11 години 16 хвилин починається спальний шлях місяця. Отож, можна вранці 25-го посадити саджанці та посіяти насіння еустоми. Далі період спаленого шляху місяця, і завершиться він 29-го об 11 годині 16 хвилин ранку 29-го. Починається період раку і завершиться якраз у цьому знаці у нас роботи в листопаді. Знову ж таки поливаємо рослини, якщо є в цьому необхідність, і сіємо тугоподібні насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Ось він у нас весь агрогороскоп садівника та квітникаря на листопад 2023 року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди в дні, коли треба висаджувати, висівати насіння. І здоровічка всім вам. Бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.